Фестиваль декоративно-прикладного мистецтва «Яйця райце» відбувся в Українському домі «Перемога». На ньому представили свої роботи майстрині Тернопільського міського центру творчості дітей та юнацтва. Тернополяни також долучилися до майстер-класів та вчилися нового. Під час дійства відвідувачі мали змогу переглянути виставку різноманітних виробів декоративно-прикладного мистецтва, взяти участь у майстер-класах. Опанувати творчу техніку міг кожен. Цьогоріч ми робили з учнями 4-х класів гімназійних. Це діти віком 13-14 років. Їм дуже сподобалася техніка писанкарства. Вони долучилися до цього мистецтва. Вони розуміють, що потрібно це мистецтво відроджувати, знання передавати. Сподобалося їм працювати в цій техніці. Тернополян навчали плести з бісеру, виготовляти мотанки. Проте, чи не найбільшою популярністю користувалися майстер-класи з розмальовування яєць. Легких та незатратних технік оздоблення яєць навчає народна майстриня з Тернополя Надія Сав'юк. Сьогодні я буду писати з дітками проводити майстер-клас «Традиційна писанка». На фестивалі «Яйце райце» представили не лише писанки, а й ляльки-мотанки, вироби з дерева, бісеру, вишиванки. Юні тернополянки Софійка та Таїсія володіють оригінальною технікою бісероплетіння. Сьогодні я хочу спробувати перший раз зробити відкритки з пасхальними яєчками. Для мене це нова несподіванка, і я хочу спробувати цей новий майстер-клас. Я люблю робити вироби своїми руками. Також я хочу ще спробувати зробити яєчко з бісеру. Мені дуже подобається плести з бісеру. Я взагалі дуже люблю плести з бісеру. Вперше я на такому майстер-класі займалася бісером 3 роки. А потім покинула, тому що було дуже мало вільного часу, на жаль. От зараз ми робимо сіточки для яєчок. У мене синьо-оранжевий колір. Мені здається, що в мене все вийде і вийде дуже гарно. Ми популяризуємо українське мистецтво, ми популяризуємо писанку. Не тільки ту традиційну, яку віками робили на Україні, а і писанку із нових нетрадиційних матеріалів. Тут і квілінг, і паперопластика, і наскільки широка фантазія, що навіть повторити тяжко.